Зараз я розповім, як відремонтувати будь-який редуктор виробництва заводу автогенного обладнання «Донмет». Буду розповідати і показувати на прикладі редуктора БКО 50ДМ. Перш за все, звертаю увагу на стан прокладки вхідного штуцера та на наявність фільтра. Тут фільтр відсутній, отже його треба встановити. Наявність фільтра на вхідному штуцері є обов'язковою умовою, оскільки він захищає редукувальний вузол редуктора від проникнення сміття, окалин та різноманітних дрібних частинок, які можуть засмітити редукувальний клапан. Знімаємо штуцер, прокладку, встановлюємо фільтр. Зверніть увагу, що фільтр встановлюється носиком назустріч потоку газу. Далі встановлюємо прокладку. Прокладка має бути без розшарувань, без тріщин, виготовлена з матеріалів, дозволених до контакту з киснем. У нашому випадку це поліамід. Допускається встановлювати прокладки з фторопласту та з параніту. На практиці прокладки з параніту застосовують украй рідко. Часто це або поліамід, або фторопласт. Затягуємо сапун. Фільтр після затягування не повинен хитатися, має стояти жорстко. Далі. Можна приєднати редуктор до джерела подачі стисненого повітря або азоту. Іншими газами проводити перевірку або ремонт категорично заборонено. Приєднуємо. Затягуємо гайку. Далі. Звертаємо увагу на манометри. Манометри мають бути справні. Перш за все, стрілка манометра має стояти на нулі. Самі манометри мають стояти рівно, лицевою стороною до споживача, до того, хто працює. У нас один манометр стоїть рівно, другий стоїть нерівно, тобто не видно показників манометра. Або манометра може не бути. Нам необхідно його викрутити і встановити як треба. Для цього беремо ключ, викручуємо манометр. Стрілка манометра тут на нулі. Будемо вважати, що він справний. Далі. Для установки манометра застосовуються поліамідні прокладки. Якщо однієї не вистачає, значить треба встановити ще одну. За допомогою ключа затягуємо, встановлюємо рівно, щоб показники приладу було видно. Далі. На вхід редуктора подаємо мінімальний вхідний тиск для редуктора. У кожного редуктора він свій. Для цього редуктора БКО 50 тиск 30 атмосфер. Спостерігається самовплив редуктора, тобто негерметичність сполучення редукувального вузла і клапана. Це видно з того, що при викрученому задавальному гвинті спостерігається випускання газу. Для того, щоб усунути цю несправність, необхідно замінити редукувальний вузол. Для цього нам буде потрібен спеціальний ключ, яким ми відкручуємо кришку редуктора. Натискний диск прибираємо, виймаємо штовхач, викручуємо сідло.
Хочу зауважити, що ремонт будь-якого редуктора здійснюється тільки чистими руками. Коли викрутили сідло, звертаємо увагу на наявність забоїн на запірній часті клапана. Тут забоїн не виявлено, тому це сідло можна використовувати ще раз. Дістаємо редукувальний клапан. На клапані є вм'ятина на запірній частині. Скоріш за все, ця вм'ятина з'явилася тут у результаті потрапляння окалини з кисневого балона, оскільки на вхідному штуцері був відсутній вхідний фільтр. Далі. Дістаємо редукувальну пружину. Треба звернути увагу на наявність слідів іржі, злущування покриття на редукувальній пружині. Якщо такого немає, як в цьому випадку, пружину можна встановити назад. Далі. Несправний клапан ми прибираємо, беремо новий клапан і встановлюємо його в корпус редуктора. Далі. Вкручуємо сідло клапана і затягуємо за допомогою накидного ключа. Уже в такому стані редуктора можна визначити герметичність запирання вузла без повного збирання редуктора. Для цього необхідно знову подати на вхід тиск повітря і шляхом омилювання визначити герметичність. У нашому випадку надування бульбашок не спостерігається. Отже, вузол герметичний. Можна продовжити подальше збирання. Далі встановлюємо штовхач, натискний диск. Можна коротким натисканням продути редуктор від залишків мильного розчину. Натискний диск повертаємо назад. Натягуємо кришку, закручуємо її і затягуємо за допомогою ключа. Встановлюємо натискний гвинт. Нам для перевірки працездатності редуктора знадобиться кран з витратною шайбою. Для редуктора БКО-50 витратна шайба має діаметр 2,8 мм. Затягуємо гайку. Нам необхідно встановити при витраті, тобто при відкритому вентилі через витратну шайбу, робочий тиск 12,5 атмосфер. Після того, як ми встановили максимальний робочий тиск на редукторі, перекриваємо кран і контролюємо підвищення тиску на манометрі низького тиску. Підвищення тиску не має перевищувати 3,75 кг від максимального робочого. Тобто, якщо тут у нас було 12,5 кг, зараз 13,7 показує манометр. Отже, тиск виріс на 1,2 кг, що є нормою. Далі. Необхідно перевірити працездатність запобіжного клапана. Запобіжний клапан редуктора БКО спрацьовує при тиску від 16,5 кг до 25 кг. Для цього ми на отвір клапана наносимо мильний розчин,
Другий отвір закриваємо пальцем і збільшуємо тиск у камері низького тиска до 16,5 кг. Клапан ще не відкрився. А спрацював на тиску 18,5 атмосфер, що є в межах допуску на спрацювання клапана. Якщо клапан спрацьовує раніше або не спрацьовує, необхідно його відрегулювати. Для цього беремо пласку викрутку і якщо нам треба тиск спрацювання клапана збільшити, пробка клапана закручується. Якщо треба, щоб він відкривався раніше, то треба пробку клапана викрутити. Після регулювання запобіжного клапана пробка обов'язково керниться. Ставиться помітка фарбою для того, щоб налаштування клапану не збилося. Після усіх цих процедур, якщо у нас все добре, знімаємо кран. Перекриваємо подавання вхідного тиску на редуктор. Редуктор знімаємо. Редуктор справний.